Блокпост, на якому їдять цукерки, малюють листівки та закликають задонатити на ЗСУ. Такий пропускний пункт облаштували діти на Запоріжжі. Як він працює та про що мріють його вартові, розпитала наша кореспондентка Інна Гогой. Біля імпровізованого блокпоста маленькі патріоти чатують на автівки, що проїжджають повз. Водіїв, які зупиняються, діти просять відповісти на кілька запитань. Скажіть, паляниця? Продовжіть фразу «Слава Україні», скажіть «Укрзалізниця» і як буде по-українськи літак, поїзд, самоліт. А ще вартові блокпоста пропонують підтримати донатом Збройні сили України. Діти, як можуть, намагаються допомагати військовим та своїй країні. Мені подобається тим, що ми робимо дуже сильно добро. Як подарунок водії отримують цукерки, їх тут називають пігулки щастя, та яскраві патріотичні листівки. Малюнки діти створюють тут же, просто неба. Ми малюємо щось українське, іноді даємо людям, які зупиняються. Дитячий блокпост діє у селі близько місяця. Ідея створити його належить 9-річному Микиті. Серед вартових він командир. Мені в думку прийшла построїти блокпост і збирати на госпіталь та ЗСУ. Він одного дня прийшов додому і каже, ну, плаче, каже: «Мама, чому моїх друзів, татусі вдома, мій на війні і так рідко приїжджає». І в нього виникла така ідея зібрати кошти на машину татові. Дитячу ідею підтримали батьки. Вони ж допомогли із облаштуванням блокпоста та пошуком амуніції. Як на мою думку, найголовніше – це патріотичне виховання. Тому що діти намагаються спілкуватися з усіма українською. Це, по-перше, вони популяризуються серед інших дітей. Ну і якась емоційна розгрузка у них є, тому що вони направляють свої думки про війну, про те, що відбувається, да, воно позитивне русло. Кошти, зібрані на блокпості, діти передають волонтерам. Потім усі разом вирішують, що краще придбати для воїнів. Ми з ними посовітувалися, і вони єдиногласно голосували, що на них придбати. Ми вирішили шкарпетки на півшестяні, тому що зараз холодно хлопчикам. На другий раз, на ту 1400, ми придбали вологі серветки. Більшість водіїв, які проїжджають повз, позитивно реагують на такий пункт пропуску. Збирають на ЗСУ, чимся зайняті, не ходять по вулицям просто так. Зайняті діти, молодці. Є такі люди, що дуже добрі, вони завжди нам дають. Є такі, що і зупиняються і по 5 раз. Ми ось були, один раз просто стояли, ще навіть не зібрали блокпост, а вже машини під'їжджали до нас. Втім, люди можуть траплятися різні, кажуть жителі села. Тому за маленькими вартовими наглядають батьки та нагадують дітям правила безпеки. Ми понамальовували, увага, блокстоп для водіїв. Хай воно дитяче, але воно увагу притягує. Під час повітряної тривоги всі спускаємося до мене у підвал. Я зробила у них облаштовано, там у них є диванчик, кресла, столик. Через волонтерів діти передають військовим і свої листівки. На блокпості збираються у вільний час, чатують по черзі, змінюються через кожні 5 машин. Маленькі патріоти планують стояти на варті, доки Україна не переможе. Про це зараз мріють всі українські діти. Щоб закінчилась війна і щоб тато повернувся додому. Щоб всі повернулися, всі з больниці, все з війни повернулися. Я хочу передати подяку військовим, які ціною своєї житті спасають наші життя. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».